Новини на першому діловому в студії Анна Кошман. Вітаю вас. Антимонопольний комітет до середини вересня збиратиме відгуки усіх зацікавлених сторін паливного ринку, аби вивчити можливий вплив на нафтопереробну промисловість від угоди з купівлі нафта трансшипмент. Компанію, яку пов'язують з біглим бізнесменом Сергієм Курченком, придбала група Окко, яка і без того один з найпотужніших гравців за кількістю автозаправних станцій, а точніше третій в Україні. При цьому «Нафтотрансшипмент» – теж не маленька фірма. Так, у листопаді минулого року вона б завелася таким активом, як Херсонський нафтоперевалочний комплекс, виклавши за нього купівлю 200 мільйонів гривень. А от щодо ОКО, то торік група вже потрапляла в немилість АМКУ. Тоді антимонопольники угледіли в діях компанії узгодженість позицій з іншими автозаправними мережами ВОК і Сокар. Як результат, цю трійку штрафували на 77 мільйонів гривень. Суднобудівний завод Кузня на Рибальському не розраховується за кредитом, узятим під державні гарантії. Позику підприємство залучило 2017-го. На той момент завод належав Петру Порошенку. Обсяг запозичення понад півмільярда гривень. Ці кошти бралися з метою підвищення обороноспроможності держави. І ось вже на цьому етапі минулого місяця борг як гаранту довелося обслуговувати міністерство фінансів, сплативши більше 100 мільйонів. Минулого тижня Печерський райсуд Києва зобов'язав державне бюро розслідувань поновити слідчі дії проти Порошенка в контексті продажу кузні. В перевісних матеріалах йшлося про відмивання злочинних коштів і легалізацію грошей з виведенням їх в офшорні компанії. Чергова афера на будівництві Подільського Воскресенського мосту. Антимонопольний комітет відкрив нову справу щодо тендерної змови двох компаній на торгах по виконанню будівельних робіт. Вони нечесно брали участь у процедурах закупівлі, в результаті чого підозрюються у привласненні близько 100 мільйонів гривень. Подільсько-воскресенський міст у Києві продовжує утримувати славу найскандальнішого довгобуду столиці. Цього разу антимонопольний комітет викрив чергові мільйонні оборудки на його будівництві і вже відкрив справу за ознаками змови на торгах на загальну суму близько 100 мільйонів гривень. Підозру у адмінколегії комітету викликали процедури державних закупівель по виконанню проектних робіт та будівництву мостового переходу. Зокрема, під час участі компанії Форма та інвестиційно-будівельна компанія Укрбут у п'яти закупівлях, які проводилися комунальні. Підприємством дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва. Тож АМКУ провів розслідування і встановив ряд підозрілих фактів. Як от одна із вищезгаданих компаній подала заявку для участі у процедурі закупівлі з IP-адреси суперника. Також підприємства спільно використовували IP-адресу для звітності до податкових органів та для керування рахунками. Ба Більше вони не знижували своїх цінових пропозицій під час участі у окремих процедурах та одночасно подавали тендерні пропозиції й отримували банківські гарантії. Такі дії. І стверджують в комітеті свідчать про нечесну конкуренцію між компаніями, тому справу планують передати до правоохоронних органів. Нагадаємо, цього року АМКУ вже відкрив справу за ознаками змови при проведенні тендерних процедур між генпідрядником будівництва мосту компанії «Екобудтрейд» та форма на загальну суму більше 4 мільярдів. Збір доказів триває і досі. За попередніми даними, загалом на будівництві мосту розікрали більше 80 мільйонів гривень. Звільнити від сплати податків окремі проекти з Польщею пропонує Кабмін. Нульова ставка діятиме тимчасово лише протягом дії договору між країнами про надання кредиту на умовах пов'язаної допомоги. Так, від податку на додану вартість хочуть звільнити ввіз товарів та послуг польськими підприємцями для різних проектів. Зокрема, йдеться про розбудови та облаштування підрозділів охорони кордону, пунктів пропуску, проектів з будівництва, реконструкції та капітального ремонту доріг у західному регіоні. Нульова ставка має пришвидшити реалі... Проєктів. Нафтогаз демпінгує і витісняє з ринку газу незалежних трейдерів. Продає за заниженими цінами газ в той час, як інші учасники ринку у збитках, бо дотримуються вартості на біржі. Подробиці дізнавалися наші журналісти. За цінами нижче ринкових Нафтогаз продає промисловим споживачам газ через одноіменну дочірню компанію. Як наслідок, незалежні трейдери зазнають збитків і не можуть працювати на ринку. За розслідуванням видання ЦензорНет впродовж цього літа ціна газу в комерційних пропозиціях Нафтогазу була в середньому на 10% нижче біржової. Тобто, в той час, як держкомпанія продавала паливо дешевше, інші трейдери реалізовували за ринковими цінами. За словами голови асоціації газових трейдерів Андрія Мізовця, демпінг Нафтогазу витісняє Незалежні компанії з сегмента поставки. Окрім того, від такої цінової політики збитків зазнають і вітчизняні газовидобувні компанії, в тому числі Укргазвидобування з групи Нафтогаз. Зараз учасники ринку просять Кабмін врегулювати цю ситуацію. Аби вирішити це, вони пропонують зобов'язати Нафтогаз частину ресурсу Укргазвидобування продавати на українські енергетичні біржі. Це виключить дампінг групи і припинить дискредитацію інших учасників ринку. В Україні посилюють карантинні обмеження. Від 24 серпня одразу низка міст у п'яти областях потрапить до так званої червоної зони. Це Коломия, Дубно, Острог, Чернівці, Самбір та Біляївка. Також до цього списку потрапили три райони Івано-Франківської області, три райони Рівненської області та два райони Чернівецької області. Утім, посилення протиепідемічних заходів у червоній зоні стосується не тільки пересічних громадян, також припиняється робота бізнесу та навіть транспорту. Тож підприємство. Підприємці самбура вже заявили, опиняться на межі виживання. Їх підтримала і місцева влада. Далі про новини компанії та ринки в огляді. 200 працівників опинилися на вулиці через борги власника підприємства. Новокаховський завод плавлених сирів, що у Таврійську на Херсонщині, припинив своє існування. За кілька днів підприємство спорожніло. У сирному і масло цеху повністю демонтували і вивезли обладнання. В офісних кабінетах також. Відомо, що завод мав великі борги. Один з кредитів в банку сягав 20 мільйонів гривень. Власник підприємства не зумів розрахуватися з ними, і банк забрав майно. Кілька років тому. Селище таким же чином втратило м'ясокомбінат. Новокаховський завод плавлених сирів запрацював у 1961 році і свого часу забезпечував роботою щонайменше 400 чоловік. Критерії для перевірок компаній з працевлаштування за кордоном затвердили урядовці. За ними буде оцінюватися ступінь ризику від посередництва на працевлаштування за кордоном. Періодичність проведення планових заходів контролю буде залежати від ступеня ризику, визначеного за сумою балів, за такими критеріями: як термін діяльності, фактична кількість працевлаштованих за кордоном, наявність скарг та кількість порушень. Від оцінки залежатиме, як часто будуть приходити на перевірку до підприємства. Історичні максимуми на американських біржах на тлі покращених квартальних показників фондові індекси S&P 500 і NASDAQ перевершили очікування аналітиків. Усе завдяки подорожченню активів основних компаній. Так акції рітейлера Target Corporation підскочили одразу на 9,5%. Ще півтора додали папери Лоус Companies – компанії, що займаються нерухомістю. Також надії інвесторам вселяють очікування і надії на черговий етап бюджетної допомоги допомоги від уряду в рамках програми відновлення американської економіки після пандемії. Мільярд 200 мільйонів доларів повернула своїм клієнтам авіакомпанія Катар Ейрвейз за невикористані авіаквитки. Про це повідомило видання Індепендент. Загалом від березня компенсації отримали 600 тисяч клієнтів. Суми повертали на рахунки упродовж 30 днів після подання заявки. До порівняння інші перевізники повертали кошти протягом трьох, а то й чотирьох місяців. Ще 36 клієнтів погодилися обміняти квитки на ваучери, до яких авіакомпанія додала ще десь. 10% відсотків бонусів, щоб іще більше розігнати попит на свої послуги. Qatar Airways розробила нову гнучку систему продажу квитків. Їх можна купувати за два роки до виляту, а дату змінювати безліч разів безкоштовно. У межах однієї країни можна змінювати місто направлення, а прибуття в радіусі 8 тисяч кілометрів. Перше в історії Сполучених Штатів ринкова вартість компанії Apple перевищила 2 трильйони доларів. Раніше подібний рекорд встановлювала тільки саудівська нафтова державна компанія. Новому рекорду посприяли позитивні квартальні показники та як наслідок подорожчання акцій на торговельних платформах.